Роман Костенко, секретар парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, полковник Служби безпеки України, разом з нами в ефірі. Вітання вам. Добрий ранок. Пане Романе, скажіть, а чи можуть росіяни взагалі якось намагатися вийти на кордони, зокрема, Донецької області, не взявши при цьому Бахмуту і Соледару? Ну, скажімо так, що тут як дивитися на цю ситуацію, вони можуть обійти, да, і не штурмувати, а взяти, наприклад, в оточення війська, які знаходяться там. Теоретично це можливо, якщо ми вже говоримо про саме взяття, про захід військ безпосередньо в Бахмут і за бої за Бахмут. Так, є можливість у них така, якщо вони зможуть зробити ці малі кліші і обійти. Але зараз наші сили оборони роблять все і розуміють, що це може бути, щоб не допустити цього обходу міста, щоб не перекрили вони нам шляхи постачання озброєння. Тому над цим працюємо. Тому теоретично можуть, але все вже залежить і все буде вирішуватись від рішень нашого командування і від дій наших захисників на полі бою. От Поширін говорить про те, що Збройні сили України намагалися захопити соляні копальні у Соледарі. Ну, зрозуміло, що вони брешуть постійно, це раз по раз відбувається. І зрозуміло, що Соледар – це не військова ціль. Навіщо стільки зусиль, навіщо стільки жертв довкола цих населених пунктів Соледар-Бахмут? Вже неодноразово про це говорили, і я думаю, що багато наших глядачів теж знають інформацію про те, що після втрати Херсону і армії Російської Федерації, і, скажімо, військово-політичному керівництву Російської Федерації, безпосередньо деяким окремо зацікавленим особам, таким як керівникам ПВК Вагнер, безпосередньо Пригожину, потрібна ця перемога. Для того, щоб зробити піар і вкинути це через пропаганду як якась перемога після втрат Харківщини, після звільнення силами оборони України і після того, як нами було звільнено все правобережжя Херсонщини, в тому числі Херсон, по факту той один обласний центр, який вони захопили після широкомасштабного вторгнення. Так тому можна ж було не педалювати взагалі. Перехопити. Можна ж було не педалювати взагалі цю тему із Соледаром і Бахмутом, тому що вони один одного випереджували і говорили про те, що вже взяли, вже звільнили, вже зайшли, вони вже там. Можна було просто не акцентувати. У них не можна було. У них не можна було, тому що якась перемога потрібна була. На інших напрямках, я думаю, що вони проінспектували і подивилися, що вони не можуть взяти яке більш-менш місто, яке могло б мати там хоча б декілька тисяч населення, для того, щоб собі зафіксувати якусь перемогу. Ну, Росія, подивіться, всю історію намагається свої якісь великі поразки прикрити маленькими перемогами і вноситься потім в історію, а поразки залишає десь, списує, скажімо так, зі сторінок історії. Тому, я думаю, це те ж саме. Плюс там працювало багато підрозділів ПВК «Вагнер» безпосередньо, і Пригожин так само намагався через це місто суб'єктизуватися. Бахмут, Соледар, вони, звісно, більше ставок робили на Бахмут. Соледар це був як допоміжний, теж вони йшли по одній лінії фронту, але коли зрозуміли, що вперлись лобом і не можуть просто пробити оборону Бахмута, почали прощупувати місця, де вони зможуть і де вони досягнуть якого успіху. І от вони наткнулись на Соледар, почали там розвивати успіх, і зараз маємо ми те, що маємо. Романе, як ви в цілому оцінюєте ресурси російської армії, Російської Федерації наразі? Тому що багато експертів, з якими я спілкувався, кажуть, так, вони великі, але вони не безмежні. І це вже починають розуміти не тільки в Україні, а й за кордоном. І це переломний момент у мисленні. Приблизно так само. Ми розуміємо, що вони не безмежні, але на даний момент під те, чого ми очікуємо, весняну кампанію, у них ресурс є. Ми бачимо, як вони зараз бережуть техніку, вони зараз використовують на багатьох напрямках нову тактику, як ми говорили, це свою піхоту, яку вони по принципу, знаєте, ще Другої світової війни жінки ще наражають, використовують, їм головне досягти цілі, а техніку вони бережуть. Це ми бачимо безпосередньо на полях бою, де вони іноді відтягують техніку, особливо на сході, десь аж під Донецьк, а працює безпосередньо піхота. Тому ресурс у них є. Я думаю, вони його зараз притримують для подальшого використання саме весняній кампанії, бачучи, що ми теж готуємо резерви. І після призначення Герасимова, як вони кажуть, після підняття статусу цієї своєї спеціальної операції, як вони її називають, широкомасштабну війну, вони будуть намагатися потім одноразово всі ці сили застосувати, ну, я думаю, на Сході, тому що Схід не має такого військового значення, в принципі, якщо ми говоримо про війну, про їх плани захоплення України, в них є інші напрямки, які вони розуміють, скажімо, більш привабливі з військової точки зору. Але для них це політично важливо, для того, щоб досягнути хоча б якусь ціль в цій війні. Вони вже анонсували, ми пам'ятаємо, скільки цілей, і не досягли жодної. Тому їм треба якась перемога. Тобто, Романе, підсумовуючи нашу розмову, виходить, що обидві сторони розуміють ключовість, чи вирішальність, доречніше буде сказати, найближчих 2 місяців. Ну, росіяни, я думаю, не скільки розуміють вирішальність, скільки розуміють, що якщо вони не досягнуть перемоги от на цьому етапі, то далі буде їм складно. І вони розраховують на цю перемогу, вони зараз тягують багато ресурсів, ми бачимо, накопичують і на Запорізькому напрямку також накопичення. І ті 30 тисяч, які вийшли з правобережжя, ну, і логічно, вони їх не відправили кудись відпочивати. Вони їх перенаправили там маленьку, невелику частину на Запорізький напрямок, а більшу частину на Бахмут і Соледар. Саме після цього ми бачимо, у них з'явились там успіхи, вони почали продавлювати десь на деяких участках нашу оборону. Ну, скажу, що великі бої, ну, не те, що великі, а часті бої йдуть також і на Запорізькому напрямку. Я про це казав уже давно, коли ми всі в полі зору був саме Соледар і Бахмут, а противник паралельно і на Запоріжжі теж активізувався. Зрозуміло. Романе, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Роман Костенко, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, полковник Служби безпеки України, був разом з нами.